Усім вітання, всім підписчикам каналу вітання. Знаєте, сьогодні в Україні мистецтво в зв'язку з війною набирає все нових образів. Зараз з'явився цілий напрямок в мистецтві. Це є малювання, це є роботи на саме використаних снарядах, гільзах, трубах від РПГ, там, на джевелінах. Тобто сьогодні це набрало в Україні дуже широкого масштабу. І зараз ми присутні у школі мистецтв, де саме діти розмальовують гільзи від пушки рапіри, протитанкова пушка рапіра. І не тільки ці гільзи, а є ще від САУ розмальовують. Тобто і ці гільзи ми будемо виставляти на аукціон, щоб за виручені кошти купити для наших військових або автомобіль, або те, що вони потребують. Це є і приціли, це є і тепловізори, дрони, тобто все-все-все, що потрібно нам для перемоги, друзі. Перше, ніж ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте собі дзвіночок, натисніть, верніше, на дзвіночок, щоб знати всю інформацію нову, яка буде на каналі. На цій гільзі ми малювали українські символи. Коли я її малювала, я відчувала сум та горе за полеглих українських солдатів. Але також я думала про нашу перемогу і про те, що ми обов'язково переможемо. Про те, як наші українські герої відвоювали кожен клаптик нашої землі. Я малюю ангелів. Для цієї гільзи підуть на виставку. Мене надихнуло те, що я хочу, щоб скоріше була перемога, тому що я знаю, що наші люди дуже стараються, і я хочу їм допомогти, щоб скоріше прийшла перемога. Коли я побачила гільзи, чесно кажучи, в мене були відчуття такі, що мені здавалося, що я це не намалюю ніколи. Це було, звісно, тяжко. Були планові відключення електроенергії, ми малювали при свічках і при ліхтариках з телефонів. В п'ятницю також я за дуже короткий термін, тобто буквально за 2 години намалювала ще одну гільзу, тобто майже домалювала. Мене надихали думки про те, що ці гільзи допомагають нам відбивати ворога, і завдяки ним ми зараз тут сидимо в мирі, а не під обстрілами і не в окупації. Спостерігаючи за процесом і слухаючи те, що говорять діти, що їх надихало, просто неможливо це слухати, просто якось байдуже відноситься до цих слів, просто вони зачіпають, знаєте, саме серце, зачіпають саму душу. І я вам скажу, що з таким молодим поколінням ми переможемо. І якось було таке відчуття розмальовувати на цьому всьому і дітям розказувати про ці гільзи, про ці всі події. І як воно несе смерть, як воно несе біду, це було тяжко. Я не знаю, може хтось якось до цього інакше відноситься, але розказали дітям, пояснили, що так і так. Що ми робимо все як на допомогу армії, на захист своєї вітчизни, на славу Божу. Інакше ми не переборемо це все. Мусимо разом спільно допомогти, як можемо. Як в нас виходить. Кажу, діти, бачите, в кожна дитина, котрась менша, котрась більша. В когось краще виходить, старших краще виходить. Але кажу, вони це працювали так, як від чистої душі, вони старалися, як могли, як вміли. І кожен залишив тут свою часточку своєї душі, своєї праці. І ми надіємося на перемогу, що Бог нам допоможе в цьому. І що все буде добре. Коли я малювала цю гільзу, я думала про нашу перемогу, про те, як наші ЗСУ стріляли по російських танках та
малювала колоски, а колоски – це знак свободи та незалежності. Не дивлячись на ті перипетії, і тривога, і світло, і це, і ми так з ентузіазмом, дуже таким, особливо діти взялися за цю справу, творчо підійшли, розписали ці гільзи, виносили їх на вулицю. Там це такий був зацікавлення дуже-дуже-дуже сильне. Ну, ідеї були аж, я сам трошки дивувався, коли діти там це творчо підійшли. І долоньку відбили, і квіти, маки, пшеницю, патріотична тема. Ну, малювали. Похвально було, ну не то, що це я не знаю, як назвати, бо отут стояли свічки, не було світла. Ми це все організували, діти розписували гільзи, ну а результати, прошу, все видно. Друзі, це школа мистецтв, місто Трускавець. Дивіться, які вони всі класні, круті. Україна переможе! Україна переможе!